Ейфорія, саме так можна описати настрій, у якому перебувають українці останню добу, після того, як наша збірна буквально вирвала перемогу у матчі зі шведами. І вперше в історії України потрапила до чвертьфіналу Єврочемпіонату. Так, попереду ще потужний суперник, англійці, гра з якими потребуватиме неймовірних зусиль, та це буде в суботу. А поки що Україна радіє, бо синьо-жовтим вдалося більше, ніж спортивна перемога, збірна об'єднала країну. Як усе було, калейдоскоп неймовірних емоцій зібрав Руслан Смещук. «20 хвилин боротьби на виснаження на полі та нервів і сподівань по той бік екрану. Першим надію на перемогу подарував Зінченко, а Довбик на останніх хвилинах вивів Україну у чвертьфінал. Фани шаленіють, самі футболісти кричать, обіймаються і танцюють. Радіють усі, звісно, окрім шведів. Я, звичайно, дуже розчарований тим, що сьогодні ми не виграли гру. У нас був шанс, а потім червона картка та пізній гол. Я справді розчарований. Той, хто відправив шведів додому, автор переможного голу Артем Довбик, каже, секрет перемоги був у команді. Ми одна команда, тому кожен вірить в свого партнера, і ми... Тільки одним цілим ми можемо побіждати на таких турнірах. На післяматчевій конференції, перш за все, збірна та її тренер дякують українцям, які змогли дістатися Шотландії і добряче запалили на трибунах. Переважно це була українська, британська діаспора. Сюди було важко добратися, нас підтримала наша діаспора українська, більшість з цих людей, вони... Работають, я думаю, що потратили останні гроші на те, щоб приїхати на цей матч. Тому ми вас слышали. Большое спасибо за таку прекрасну підтримку. І хочу передати большой привіт всій Україні. Наступні слова на підтримку Артема Беседіна. Футболіст, на заміну якому Шевченко і вивів Довбика, отримав сильну травму ноги, перелом та пошкодження м'язів. Чемпіонат для нього закінчився, його терміново перевезли у Київ. Він не зможе грати півроку. Зінченко, який забив перший гол і отримав нагороду «Лев матчу», віддає її Беседіну. К сожалению, он получил ужасную травму. Я надеюсь, что все обойдется и сроки на восстановление займут самое кратчайшее. Поэтому, Артем, это награда твоя. И я думаю, что любой болельщик сборной Украины поддержит мое мнение. Напевно, ще ніколи футбол так не об'єднував країну. У соцмережах ейфорія, футболки нашої збірної зараз – дефіцитний товар. Усі і фани, і люди далекі від футболу вітають хлопців. Підтримували збірну українці і перед епохальною грою. Від Карпат до Донбасу записували для спортсменів відеозвернення. Зірки! Оле, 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 Україна вперед! Пересічні громадяни. Побіда буде за нами. І бійці на передовій. Будьте бійцями, перемагаємо разом. Та попереду ще важчий бій із потужнішим суперником – англійцями. Всі хлопці прекрасно розуміють, що це не кінець. Ми ще знаходимося на турнірі, і нам потрібно думати о наступній грі. О сложнейшем сопернике, который демонстрирует замечательный футбол на этом турнире и вообще считается одной из самых сильных сборных в мире. Поэтому, конечно же, мы попытаемся сделать все от себя возможное и невозможное, чтобы добыть нужный результат. Тож запасатися корвалолом вболівальникам треба буде цієї суботи. Гра відбудеться теж о 22-й в Римі. До речі, теж зі скромною підтримкою фанатів на самому стадіоні. Через карантин. Та вболівати за синьо-жовтих будуть мільйони. Руслан Смещук, подробиці, телеканал «Інтер».